23 серпня, Дніпро. Це кадри першого в історії незалежної України випробування третього ступеня ракети носія «Циклон-4». Це історична подія, дійсно, це розробка повністю українських інженерів, вчених, конструкторів. «Циклон-4» має рушити у космос. З канадського космодрому після 2022 року ракета-носій здатна підняти на орбіту вантажів понад 3 тонни. Але, за словами розробників, потужностей вистачить, щоб дістатися до місяця разом із вантажем у кількасот кілограмів. Апогею – це найбільш віддалена точка від Землі, це 36 тисяч кілометрів. Ми будемо намагатись також використовувати для виконання місії для дослідження місяця. Якщо запустити на відльотну траєкторію до місяця, то місяць знаходиться на відстані 380 тисяч кілометрів. А це запуск американської ракети-носія «Антарес» у квітні цього року у штаті Вірджинія. До нього також приклали руку українці. Це розробка та виготовлення основної конструкції першого ступеню ракети-носія «Антарес». Задіяні 5 чи 6 підприємств нашої галузі. Ще один успішний запуск у портфоліо вітчизняних виробників – ракета-носій «Вега» з українським двигуном. У березні цього року вона вивела на орбіту італійський супутник. Вміємо робити ракети-носії, ми вміємо надавати пускові послуги, ми вміємо робити компоненти ракет-носіїв, ми вміємо створювати космічні апарати. Цього року Україна реалізувала космічної продукції на понад 2 мільярди гривень, 80% пішло на експорт. У світі нас знають і цінують, а от внутрішній ринок замовленнями не тішить, скаржаться в Державному космічному агентстві. Змін на краще очікують після ухвалення космічної програми на найближчі 5 років. Вона ж дозволить Україні долучитися до освоєння місяця і навіть відкриє шлях у космос для українських астронавтів. Один політ астронавта на орбіту – це приблизно від 55 до 80 мільйонів доларів. Наша вся космічна програма на рік зараз вартує приблизно 3 мільйони. Коли ми візьмемо участь, коли ми будемо приймати участь в міжнародній місячній програмі, ті елементи, які будуть створювати українські підприємства, вони будуть потребувати присутності і наших астронавтів на цій міжнародній станції, а може й на поверхні місяця. Космічну програму кілька разів виносили на розгляд до Верховної Ради, проте документ досі не ухвалили, кажуть в агентстві. Сподіваються, що вже за кілька місяців її затвердить новий парламент. Олена Соловйова, Віктор Сніжко, 5 канал.